На фото – військова Олена Новікова. У 2015 році пішла на службу до 25-ї повітряно-десантної бригади. Після повернення з АТО відкрила власний б'юті-кабінет. Дорогу друга життя жіночому волоссю. Я закінчила курси, отримала сертифікат, купила собі частинне обладнання, яке мені потрібно для роботи, ну і війшла в цю сферу. І у мене виходить все доволі-таки успішно. Я горю, це моє. А ветеран АТО Олексій Сухаруков подався у винороби. Після армії чоловік випадково знайшов тренінг в інтернеті і так надихнувся, що після закінчення курсів купив необхідне обладнання та почав виготовляти вино. Морально відпочиваю. А нема цього завжди, ну завжди щось очікуєш, щось сходиш, і завжди ти очікуєш. Коли робиш вино там, або робиш сік, переробляєш продукти, які ти вклав свою працю, щоб їх отримати, то взагалі це дуже заспокійливе средство. Закарбував військових підприємців за улюбленою справою фотограф Ігор Співак. Каже, працювати було легко, атовці були розкуті і не ховалися від фотооб'єктиву. Всякого разу я спілкуюся з дуже різними людьми. І це надто цікаво. Я не можу виділити нічого окремо, тому що кожна людина – це є дуже цікавий об'єкт для спілкування, для зйомки. В управлінні з питань учасників АТО розповідають, допомагають бійцям соціалізуватися після війни. Співпрацюють з українськими та міжнародними організаціями, які фінансово підтримують бізнес-проєкти вчорашніх військових. Ми знаємо, що є певна проблема, коли вони повертаються і не охочі йдуть в свої попередні місця роботи, і вони хочуть розвиватися, хочуть щось змінювати. І дуже приємно, коли є такий інструмент, який нам надає Міжнародна організація міграції, це фінансування стартапів, фінансування власного бізнесу для ветеранів. Фотопроєкт «Заради них» існує четвертий рік поспіль. У ньому кілька частин. Атовці знімаються на різних локаціях та за різними сюжетами. Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».